Утворення багатомандатних виборчих округів на порядку денному засідання Мукачівської територіальної виборчої комісії. Позаяк до Мукачева приєднали 16 сіл. Членам ТВК довелося докласти зусиль, аби поділити ОТГ на округи, дотримуючись усіх вимог виборчого кодексу, порівності кількості виборців та нерозривності меж округів. Серед тих, хто представив свій проект, був член комісії Сергій Носалюк. Я об'єднав один округ, туди я об'єднав всі села. Тобто воно охоплює місто Мукачево, от так от по вузі, і йде туди до Іршави. Сперечатись можемо, тут суперечливе рішення. Однак, розумієте, це те, про що я тільки що говорив. Ми, містяни, мислимо трошки інакше. Я не кажу краще, я кажу інакше. Тому кандидати, які будуть балотуватися від округу номер 1, вони мають краще знати специфіку жителів села. До другого округу увійшло Росвигово та три центральні вулиці Мукачева. Іншу частину міста Сергій Носалюк розділив ще на два округи. В свою чергу Віталій Симонян, секретар комісії, який представив інший проект, не об'єднував всі села в один округ. Перший округ – це є село Лавки, монологічно по логістиці і по нероздільній одиниці. Ми об'єднали з Росвигом. Округ номер 2. Я бачу наступну чину. Це є сторона Дерцин, другий, от тут. Дерцин, Ключавки, Нижній Коропець, де ви, якщо рухатися по центральній дорозі, вони попадають у сторону Берегівської об'їзної Павшино і на Паланку. Третій округ нараховує 21 097 виборців та включає в себе села Шенбор, Борнуш, Барбово, Макарово, Пістрялово та місцеві дільниці, школа номер 6, ДНЗ 18, гуртожиток «Мрія», професійний ліцей номер 15, 3 та 8 училище. Четвертий округ ми беремо 18 097. Це беремо під гори. Центр. В результаті, вислухавши усі варіанти, присутні проголосували за проект, який представив голова ТВК Ярослав Талабішка. Його і взяли за основу. Перший округ у нас входить в основному – це Лавки. Ми його не могли не включити, і майже все Росвигово. Друга – це Нове Давидко, Ключарки, Павшино і Підгород з Паланком, частина центру. Ну, центр там у кожному буде, крім четвертого. Третій – це Підгоряно, центр, там, що там, Борок-Телеп у нас, ну, по мікрорайонам. І четвертий ми в основному взяли, це вулицю Франка, це компактне поселення ромської національності і всі села, які йдуть там прямо до Горка. Голова комісії додав, попереду ще багато роботи та навчання, аби місцеві вибори пройшли гладко.